академічному ансамблю пісні і танцю «Сіверські клейноди» 15. На святковому концерті у залі філармонійного центру «Аншлаг». Шанувальники колективу подарували свої симпатії та любов. Обласна влада – сертифікат на 50 тисяч гривень. Сіверським клейнодам побажали отримати звання «Національний». До дня народження іменинник підготував велику концертну програму з прем'єрами. Виконувались також перші твори в репертуарі, що принесли успіх і полюбились глядачам. Сьогодні ми і згадаємо, які ми були за деякі роки нашого існування, і покажемо сьогоднішні сіверські клейноди, тому що і артисти, які на сцені сьогодні, багато нових. Протягом 15 років сіверські клейноди залишаються яскравим творчим колективом, який активно пропагує в Україні та Європі автентичну музику, пісні і танці Сіверщини, поєднує народне із сучасним. Нашим клейнодам аплодували на концертах в Латвії, Росії, Іспанії, Австрії, Франції. Колектив філармонійного центру вражає глядачів своєю виконавською майстерністю, новими творчими проектами і любов'ю до народного мистецтва свого краю. Це забагато буде сказано, якщо я скажу, всього досягли. І я й не хочу всього досягати. Я хочу, щоб ми постійно росли.